У Свиляві проходить благодійний аукціон, який присвячений збору коштів 5-річній дівчинці Кірі Зайцевій. У дівчинки діагностували гострий лейкоз. Збір коштів проходить вже удруге. На першому етапі було представлено 24 твори. Ну, власне, на сьогоднішній день у неї є специфічна хвороба, яка піддається лікуванню на даний момент. Раніше дітки з таким діагнозом, на жаль, мали лише летальний вихід. І на даний момент, можу вам сказати, ми в цей день стоїмо тут, понад 90% коштів вже зібрано. Залишилося останній зробити ривок. Витвори можна придбати офлайн у місті Свалява, де вони представлені у фоє санаторію «Квітка полонини» та онлайн на сайті. За період аукціону, який тривав з 14 січня, вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. У будь-якому випадку, в живому режимі, приходячи сюди на місце в санаторій «Квітка полонини», ви можете підійти на ресепшн, де знаходиться каталог картин, і за номером телефону придбати їх. Або ж онлайн картини знаходяться в нас в соціальних мережах. Це сторінка про Арте Мункач, це сторінка «Квітка полонини» і це сторінка громадської організації «Сольва Прогрес», де виставлені, власне, всі твори, які ви можете переглянути в режимі онлайн. На аукціоні представлені твори Закарпаття. До заходу може долучитися кожен. Якщо ви бажаєте виставити свій твір та допомогти Кірі Зайцевій, це можна зробити з легкістю. Ми відкриті, тому у нас аукціон завжди має свої етапи. Є перший день, де ми оголошуємо, і до якогось періоду триває аукціон. Ті картини, які продаються, вони продалися, але наступний етап, який у нас, наприклад, оголошений зараз до 15 лютого, нові автори можуть додатися і продавати свої картини. Заодно це популяризація імені автора і його соціальний статус він отримує, що він дає на благодійність, а не тільки заробляє, так? Чи творчо працює. Руку допомоги доклала і власниця придбаної картини з аукціону. Пані Ірина розповідає, що картину вибрали, проводячи паралель з маленькою Кірою, адже бажає прожити багато років, як і бабусь з дідусем, що зображені на витворі. Маленька дівчинка Кіра Зайцева зараз знаходиться на ліченні. І як їй просто дуже необхідні гроші, і я буду іскренне рада, якщо всі ці картини продадуться. И девочка будет здорова, и она сможет, понимаете, приезжать сюда, приезжать вообще, путешествовать по миру, видеть красоты мира. Пані Ірина закликає всіх небайдуже приєднатися до акції «Діяти для Кіри Зайцевої», щоб зібрати необхідну суму. Я искренне желаю, Господи, помоги этой маленькой девочке и всем детям, которые болеют, и всем людям, и очень хочу... Еще раз повторю, чтобы все эти картины были проданы, и чтобы как можно больше людей делали добрые дела. Якщо ви бажаєтесь долучитись, але не встигли придбати твір, це можна зробити до 15 лютого. В першу чергу бажаємо Кірі швидкого одужання та щоб вона могла сповна насолодитись прожитим життям.